Ого. Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Зима на носі на Вінниччині. Ще до лютого почали переходити на відновлювані джерела енергетики. Децентралізація змусила задуматись про економію, бо в кожного ТГ додались школи та амбулаторії, дитячі садки, будинки культури зі значними площами та величезними рахунками за опалення. У Якушанецькій громаді зрозуміли, тепло можна отримувати із повітря, води або ж землі. Так у будинку культури з'явився надсучасний комплекс, який обігріває понад 500 квадратів площі тепловими насосами, які живляться зі свердловин, що помістили на 50 метрів у землю. Постійна температура землі і дає таке необхідне, а головне – дешеве тепло. Настрій 11 градусів. Він запомнив, в приміщенні має бути 20 градусів. 11 градусів – такою є стала температура на глибині 50 метрів під землею. І саме цим теплом живлять спеціальні свердловини з екологічно чистою рідиною, які і віддають цю енергію на теплові насоси. Побачити всю цю складну схему під землею неможливо. Але в Якушанецькому будинку культури відчули тепло, яке вона дає. А ще 2 роки тому там обігрівали лише один кабінет. З помощю цього теплових насосів повітря – вода, земля – вода чи вода – вода. Ми получаємо з 1 кВт енергії електричної, ми получаємо в даному випадку 4 кВт теплової енергії. Ми використовуємо 1 кВт енергії, все остальне енергію тепла ми беремо з землі, з води або з повітря. Аби прогріти ось цю величезну площу, потрібно менше доби. Схема подачі тепла від землі насправді дуже проста, пояснює інженер Віталій Кочерявий. Під землею поміщають трубопровід, заповнений спеціальною рідиною, яка не замерзає при мінусових температурах найсуворішої зими. Тепловий насос за допомогою електрики переганяє цю рідину по системі, доставляючи тепло із землі у приміщення. Ця апаратура не тільки гріє, але може давати і холод. Тобто охолоджувати. Проїсходить зворотній процес. Звідси він забирає тепло, віддає його в землю, а з землі забирає холод, віддає його в приміщення. До повномасштабного вторгнення громада планувала перевести половину соціальної сфери на енергію землі. Бо підрахували, що лише на одному будинку культури заощадять до 300 тисяч гривень за рік. Якщо під'єднає до системи ЦНАП та амбулаторію, збережуть ще майже 300 тисяч. Переконались, обігріватись енергією землі дешевше, ніж переводити котельні на твердопаливні котли. Собівартість 1 кВт енергії теплової саме десь приблизно 15-15,5 гривень був на минулий рік. Ми це аналізували. Це і робота кочегарів, і закупівля палетів, і та сама електроенергія. А порахували за використання одного року ось цих теплових насосів 2,8. Тому що кочегари, робота кочегарів не використовується, стоїть технологія. Встановлення системи відновлюваної теплової енергії не дешеве. Потрібно заплатити від 4 до 12 тисяч євро. Але вже за 3-5 років таке опалення окуповується. І воно точно не залежить від ціни на газ. Тож уже чимало мешканців громади планують переобладнати свої будинки і обігріватись теплом землі. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.